Вітаю! Ефір телеканалу «Віта» продовжує програма «На часі». Традиційно працюємо в прямому ефірі. Наш сьогоднішній гість – віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Володимир Борисович, власне, дуже незвично це говорити мені, але вітаю вас у Вінниці. Добрий вечір. Вам незвично це говорити, а мені незвично це чути. Тому що я вважаю, що будь-які посади – це настільки неважливо взагалі. Але якщо ти займаєшся справою, по-справжньому, оце, напевно, важливо. Все інше, то не має значення. Ну, єдине, що нашим глядачам нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі, тому долучайтеся до нашого спілкування. Телефони студії нині бачите на екрані. Ну, і, власне, 9 травня ви відзначили у Вінниці. Ви спеціально приїхали на святкування додому? Так, я спеціально приїхав в Вінницю для того, щоб бути з вінничанами у цей день. І відзначити день, який має дуже важливе значення для нас, для всіх. А як для Вінниці, вінничан, так і для України, так і для Європи, так і для світу, оскільки 69 років назад закінчилась страшенна війна, яка принесла багато жертв, багато потрясінь і втрат. Тому сьогодні, знаєте, для мене це був такий день дуже, дуже приємний, оскільки і зустрічі з ветеранами, і з вінничанами, це, знаєте, це зворушує. Що говорять люди безпосередньо спілкування з вами? Що говорять люди? Все, те, що я їм говорю, те і вони. Якщо сказати, що я сумую за вінничанами, то це нічого взагалі не сказати. Тобто зустрічаються, знаєте, такі гарні, добрі друзі, знайомі, рідні, не знаю. Цього в Києві не вистачає? Так це відбувалось. В Києві зовсім все по-іншому, але не з точки зору, що вистачає чи ні, з точки зору того, що зовсім по-іншому побудована і навіть робота. Більше часу ти проводиш в роботі, в зустрічах, в нарадах, відрядженнях. Тобто Київ не встиг стати рідним містом? Знаєте, для мене рідна Україна. Вінниця – моє рідне місто, де я народився і живу. Я б не хотів сказати, що якесь місто, там, Київ. Київ – це наша спільна столиця. Але зрозуміло, що якщо ти не народився в місті, воно не може бути тобі так дуже швидко рідним. Знаєте, коли ми 9 травня вітали один одного завжди з побажанням мирного неба над головою, власне, можливо, з огляду на останні події в Україні, чи якось переосмислили ви для себе ці слова? Я завжди про це, я думав завжди про дві речі. Я скажу це відверто, що перше, пам'ятаєте, завжди казали, що люди вийдуть на вулицю, і потім дуже важко буде, щоб люди зайшли в свої домівки. Оце перше, можливо, чому ми не придавали багато значення. А політики на це накручували і намагалися роз'єднувати Україну. І друга позиція, коли ми завжди говорили мирного неба. Ні, вдумуєшся, розумієш, що це дуже важливо, оскільки війна страшенна, величезні втрати. І коли ти тільки думаєш про те, як це було і страшно, і кровопролиття, і все інше, то, звісно, ми всі мріяли про мирне небо, і мені дуже хотілося, щоб і хочеться, і буде так, і над Україною буде мирне небо, не дивлячись на те, що ми маємо сьогодні справжню військову агресію, і це правда. Ми маємо сьогодні диверсійні групи, ми маємо сьогодні спеціально підготовлених людей, які працюють. Ми маємо сьогодні і, на превеликий жаль, завербованих людей. Ми маємо багато речей, пов'язаних з тим, що сьогодні гинуть люди, гинуть мирні люди. Багато речей, пов'язаних з тим, що за якимись начебто ідеями прикриваються зовсім інші цілі. Від кого ми маємо агресію? Уявіть собі. Від Росії. Ми ніколи не уявляли собі, що ми можемо мати військову агресію від них. Я кажу, брат, говоріть. Це просто жахливо. Але я знаю про те, що Україна, українці – це великий народ. І все те, що, можливо, хтось в високих кабінетах собі замріяв підкорити Україну, так не буде. Це буде початок кінця агресора. Володимире Борисовичу, сьогодні святкування у Вінниці, власне, в Україні пройшло без особливих інцидентів. Чи, можливо, володієте інформацією щодо того, що в Вінниці все ж таки готувалися, можливо, якісь провокації?
І саме є тут. Тому що ми нікого не боїмося. І ми маємо розуміти, що і Вінниця, і Україна – це демократична європейська країна. І ми не дамо нікому жодних проявів зробити. Бо те, що відбулася жахлива трагедія в Одесі, це була спеціально дійсно підготовлена операція, в якій всі сторони зійшлись в ту точку, да, де от мало відбутись от та велика трагедія. Багато людей, які були завербовані раніше, і вони під ці питання робили. Але нам потрібно, щоб в кожному місці був спокій, щоб в кожному місці був діалог. І завдання влади – налагодити цей діалог. Але зрозуміло єдине, що якщо люди взяли зброю, а зброя – це достатньо новітня, якщо люди тренуються вбивати, і ми знаємо сьогодні, вбитий священник, викрадений там міліціонер, вбиті міліціонери, вбиті військові, які були нещодавно, до речі, вінничани. Це що? Які є сьогодні бажання? Фактично це продовження того, що робили і на Майдані, вбивали людей. Вбивали зброї. От Небесна Сотня. Те ж саме продовжують робити, вбивати вже військових і мирних жителів, які борються з тероризмом і проявами такого насильства. Ви знаєте, от знову ж таки, якщо говорити про ситуацію на Сході і реформа місцевого самоврядування, вона передбачає децентралізацію влади, так? І ви самі говорили про те, що це дуже гарна альтернатива тим закликам до федералізації, які все ще лунають на сході країни. Чи взагалі міністерством вашим, урядом ведеться якась роз'яснювальна робота з людьми на сході, і чи чують вони вас? Ми розпочали цю роботу, якщо ви пам'ятаєте, з першого дня і перебування на посаді міського голови, особливо останні роки, я говорив про те, що потрібні повноваження на місцях, потрібно передати сюди, на територію міста, села, селища, кошти. Не забирати їх в Київ, а потім на колінах, щоб громади випрошували їх з поворотом, а в якійсь частині, а залишати їх на місцях для того, щоб люди жили повноцінним життям там, де вони народжуються, де вони зростають, де вони навчаються, де вони працюють врешті, а не так, як це відбувалося, що фактично вся влада централізувала, вся, абсолютно. Одні кращі, другі менше, але централізація відбувалася в цьому. Останніх 3 роки централізація відбувалася вже взагалі тотальна. І в повноваженнях, і в ресурсах, і в податках. І крім того, були побудовані страшенні корупційні системи, дійсно страшенні, які монополізували абсолютно все. І знайти певну справедливість було дуже важко. І ви знаєте, ми це бачили. Але сьогодні, коли ти розумієш масштаби, просто страшно. Тому сьогодні важливо децентралізувати владу, передати її на місця, уповноважити громади, які обирають свою владу. По-перше, треба по великому рахунку зробити наступне. Влада, яка буде обрана, вона має служити своїм людям, і люди мають впливати на владу, а влада – можливості і кошти для того, щоб виконувати завдання, які перед ними стоять. Володимир Борисович, маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора. Жиловський Микола Володимирович, Чорноармійська, 20, місто Вінниця, полковник запасу. Я вже 22 роки чекаю на черзі в місті Вінниці квартиру. І шансів ми так бачимо у нас ніяких. Просто скажіть, будь ласка, як це питання вирішиться з цими такими людьми, як я? Дуже інтересно. І таких, як я, у нас у Вінниці приблизно десь біля сотні. Дякую за ваше запитання. Насправді, програми, які є в державі з точки зору фінансування безкоштовного житла, це не більше, як було просто пустий звук з боку і уряду, і різних соціальних льгот. Вони нічим не були забезпечені абсолютно. Сьогодні ми шукаємо механізми, які б дозволили побудувати якісну систему забезпечення житлом взагалі українців. І мова не йде про окремі категорії, а мова йде ті системи, які ми можемо побудувати, щоб придбання житла було доступним для людей. Питання з чергою потрібно вирішувати, оскільки воно є сьогодні на порядку денному. І військовослужбовці мають отримувати житло
те, яке мала гарантувати держава. Але я думаю, що на сьогодні вірогідність забезпечення житлом військовослужбовців, я так розумію, які вже у запасі, це дуже і дуже важко, оскільки по Україні це будуть тисячі людей, а для того, щоб ці тисячі помножити на ресурси, які потрібні для цього, це будуть просто шалені кошти. Володимир Борисович, якщо повертатися до теми місцевого самоврядування, знаєте, реформи місцевого самоврядування – це таке вже словосполучення, яке я особисто, як регіональний журналіст, промовляю останні років 10, найчастіше, можливо. Угу. Власне, коли люди відчують ось цю реформу місцевого самоврядування, якісь результати або хоча б зрушення? Є два напрямки цієї роботи. Тобто, локально ми робимо все для того, щоб максимально сьогодні передати всі повноваження вниз, ті, що ми можемо без змін до Конституції, без серйозних змін до законодавства. Нам потрібна сьогодні підтримка парламенту. Оскільки ряд законопроєктів, які ми сьогодні готуємо, вони будуть потребувати підтримки парламенту. Уряд сьогодні схвалює це рішення, направляє їх до парламенту. Вони в парламенті сьогодні знаходяться, ми ведемо діалог, маємо розуміння, але нам потрібно 226 голосів для прийняття законів. І це питання є дуже важливим. Ми хочемо і наш план, 2014 рік повністю зміна законодавства в Україні. З 2015 року ми починаємо впроваджувати ці зміни. І вже вибори наступної році, які мають відбутись для органів місцевого самоврядування, мають відбутись на новій основі. Але це не означає, що ми маємо, склавши руки, дивитись на ситуацію, яка сьогодні є. На даний момент. В цьому році ми хочемо передати максимально кошти, які нам потрібно закумулювати, ми думаємо, напевно, в червні місяці, передати на місця, без будь-яких погоджень з міністерствами, передати прямо напряму в територіальні громади. Не так, як це було раніше, що громада хоче відремонтувати дорогу, мають їхати в Київ, ходити по кабінетам, погоджувати де, а це все перетинається з великою ймовірністю самої корупції. Треба з людям надати можливість нормально жити і не давити їх. Бо фактично та система, яка сьогодні є, яку ми руйнуємо, це система, яка давить людей і ініціативу, і можливості, і все інше. Її треба зруйнувати, цю систему. І найголовніше в нашій країні – це громадянин, крапка, а не влада. От по великому рахунку це потрібно зробити. І, до речі, один з громадянин додзвонився до нас. Вітаю вас, ви в прямому ефірі, ставте ваше запитання. Да нет, я не хочу вопрос ставить, я хочу поблагодарить. Это Виктория Семеновна Никонова из Вишенки. Я хочу поблагодарить нашего мэра. Мы так за вами скучаем. Спасибо. Я ж плачу. Мы как услышали сегодня, что вы будете у нас в текущую строку, разбежали все послушать вас. Спасибо вам за все. Спасибо и вам. Спасибо. И ждем вас. Конечно, вы там, мы там когда даже смотрим заседание правительства, и вот показывают людей, которые там заседают, мы говорим, вот наш Вовочка. Спасибо. Спасибо. Спасибо на добром слове. На самом деле для меня это тоже важно, когда Винница – это мой родной дом, и это изменить невозможно. Спасибо вам огромное за ваше понимание. Но сегодня так сложилось, что я должен быть там, где я сейчас есть, для того, чтобы сделать то, что необходимо. И я приложу все усилия, чтобы и вас не подвести. Володимир Борисович, хотіла поговорити ще про реформу місцевого самоврядування, але такий емоційний дзвінок нашої глядачки, тому не можна поставити наступне запитання. Ви знаєте, серед вінничан зараз все більше і більше ходять чуток про те, що Володимир Гройсман в Вінницю не повернеться, особливо з огляду на те, що, так би мовити, провінницький кандидат в президенти має всі шанси на перемогу, прізвище говорити не буду, це буде агітація, але кажуть, що він вас в Вінницю не відпустить. Угу. Чи правда це, чи ні? Я в Вінниці, навіть якщо фізично я працюю в Києві, ми постійно в зв'язку з моїми колегами. Зараз очолює команду Сергій Маргунов, я повністю йому довіряю. Ми 8 років пліч-о-пліч працювали разом в нашій команді, ми розуміємо один одного. А заступники, директори департаментів – це люди, які підготовлені і вони будуть служити вірою і правдою. І більше того, якщо я вже не міський голова, це не означає, що у нас втратився зв'язок. Ми постійно намагаємося обмінюватись думками. Багато є гарних ініціатив, які вони можуть реалізовувати. Я поряд. І
Слухайте, Вінниця в моєму серці. Це не може бути так, що ти фізично переїхав і забув про Вінницю. Це просто нереально. Маємо тому ще... я тут. Маємо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вдова чорнобильця Бабчук, живу по Ленінградській. З праздником вас, щоб ви були здорові, щастя, здоров'я, щоб над нами світило ясне сонце і було мирне небо. Володимир Борисович, у мене до вас от такий вопрос. Чи будуть даватися вдовам чорнобильців льготи, пільги, як це воно зветься? Дякую. Бо я хочу зробити ремонт і хоч трошки помочі якоїсь, пожалуйста, за ваші добрі слова, за вашу зустріч. Так, дякуємо за запитання. Дякую. Так, ми працюємо з вдовами і чорнобильців, і є програма, якій ми допомагаємо вирішувати, в тому числі, те питання, про яке ви сказали. А давайте ми з вами зв'яжемося. Я звернусь з проханням до Андрія Реви, заступника міського голови, який опікується питаннями соціального захисту. І ми знайдемо питання, ми знайдемо, яким чином вам допомогти. Тому залишіть свої координати, і ми зв'яжемося. Дякую за ваше запитання. Володимире Борисовичу, говорили про команду, яка залишилася в місті Вінниці, яка працює. Власне, представники цієї команди часто звертаються до вас, як до міністра, як до віце-прем'єр-міністра. І я вважаю, що це дуже добре. Навіть пару днів назад розписував лист Вінницька міська рада. І пишуть «Кабінету міністрів України». Не пишуть на моє ім'я особисто, «Кабінету міністрів України». Але це стосується моєї компетенції, тому я його і підписував. Ні, вони самодостатні, і це я вважаю, що дуже добре, але там, де я можу допомагати, повірте, я допомагаю всім містам України, от просто всім. І міські голови постійно телефонують, і губернатори, голови обласних державних адміністрацій телефонують. І там, де я можу щось пришвидшити, тому що, на превеликий жаль, київська бюрократія в гіршому розумінні, це настільки, це таке гальма такі просто, що... Просто жахливо. І сьогодні прем'єр-міністр України, він дуже сучасна людина, така, знаєте, моторна. І ми намагаємося долати те, що... От мені здається, що там з часів Щербицького мало що змінилось в кабінеті міністрів. Люди змінюються, але то була зовсім інша країна, то був зовсім інші принципи. І в міністерствах, я думаю, що треба додати людям оптимізму, енергетики і, відверто кажучи, професійного реалізації професійних можливостей. Тому що, коли люди брались там по різним принципам на роботу, це не дуже добре. Важливо, щоб ми вгуртували команду фахівців, які хочуть працювати, хочуть після себе залишити якийсь слід, а не просто сісти в кабінеті для того, щоб сказати, я працюю там в міністерстві в такому або іншому. Але я думаю, що в Кабінеті міністрів сьогодні є достатньо здорових сил, які готові це змінити. І про уряд пропоную поговорити дещо пізніше. Все ж таки, от ви міністр регіонального розвитку, так? А от якось все ж таки Вінницький регіон, ви якось виділяєте по-особливому для себе чи ні? По великому рахунку, моє завдання наступне. Децентралізувати все те, що сьогодні сконцентровано в Києві, передати можливості на місця і всім передати рівні можливості. Коли от приймали рішення в центрі, звідки ти родом, і туди ти маєш там надати більше грошей, я це бачу зараз. Я от можна взяти будь-який рік і подивитись, от звідки хто був при владі, туди і направлялись максимальні ресурси. А що, Україна різна? Чи люди в різних регіонах України не хочуть жити однаково? Хочуть. А яке ти маєш право сьогодні тим давати більше, а тим менше? Хто ти? Ти чиновник, який найнятий країною для того, щоб побудувати якісну систему. А якщо ти вважаєш себе царем, який має вершити судьбами людей, долями людей, тобі не місце у владі. Тому важливо сьогодні зробити систему, яка б дозволила територіям заробляти, містам заробляти, громадам заробляти. Я тільки впевнений у тому, що коли ми зробимо ці речі, Вінниця достатньо серйозна і потужна, вона конкурентна. І Вінниця піде дуже швидко, тому що дуже підготовлена до таких сучасних рішень. Якщо говорити, знову ж таки, про уряд, чи відчуваєте ви, можливо, підтримку, допомогу колег по Кабінету міністрів? І от, коли ви йшли в уряд, ми говорили про те, що його вже охрестили урядом камікадзе. Угу. 2 місяці роботи вже позаду. Як ви відчуваєте? Ви працюєте в уряді камікадзе чи все ж таки в антикризовому уряді? Я думаю, що цей уряд антикризовий. З колегами нормальна взаємодія.
Хочу сказати, що за цих декілька місяців дещо зроблено. Угода про політичну асоціацію підписана. 17 мільярдів доларів підписаний транш МВФ. Дуже плідно і серйозно у нас побудована робота сьогодні з Європейською комісією, європейськими інституціями, Європейським Союзом, Сполучені Штати Америки, Велика Британія. Ми сьогодні насправді дуже багато зробили зусиль для того, щоб наблизитись. Мета тільки єдина, щоб Україна стала справжньою європейською демократичною країною, де право голосу має українець, а не міністр або хтось інший. Тобто ми маємо все робити для того, щоб повернути владу, і це нормально, на служіння суспільству і людям. Це не високі слова, так має бути. Ми маємо до цього прагнути і маємо це зробити. Я взагалі вважаю, що влада центральна, місцева, неважливо, ми стільки заборгували перед звичайною людиною, перед державою, що сьогодні, працюючи 24 години на добу, дуже важко віддати цей борг. І важливо, щоб всі це усвідомлювали. Ми нещодавно на уряді говорили про антикризові речі, і теж була така уряд камікадзе між собою. Я знайшов в інтернеті камікадзе. Не дивились? Цікаво. От я теж не дивився, от подивився в Вікіпедії. Переводиться з японської мови «божественний вітер». І дав би нам Бог можливості, щоб наші зусилля, вони не були марними, а вони були втілені в те, щоб в житті країни стало краще. Що буде з нами, не має значення абсолютно. Головне – зробити справу. Якомога швидше, якомога якісніше і по-європейськи. Все інше не має значення. Що чекає українців від реалізації угоди про асоціацію з ЄС саме от в рамках сфери регіонального розвитку? Так насправді дуже багато. От зараз ми працюємо над двома законами. Закон про державну про стратегію регіонального розвитку і державну політику в сфері регіонального розвитку. Один закон, один акт уряду. Це ресурси, це можливості транскордонного співробітництва. Це робота з європейськими фондами. Фактично, це сотні мільйонів, а якщо говорити в гривні, це мільярди гривень, які прийдуть від Європейського Союзу для того, щоб ми стали кращими. До речі, ми вівторок будемо в Брюсселі з прем'єр-міністром і членами уряду. Буде спільне засідання Кабінету міністрів України і Європейської комісії, де буде підписана угода про ще додаткову допомогу на реформи, на зміни в розмірі більше 350 мільйонів євро. Європейський Союз є достатньо комфортним партнером для України. Вони не нав'язують нам рішень, вони не нав'язують нам федералізацію чи не федералізацію. Вони не нав'язують нам якихось таких речей, які можуть призвести до... Вони кажуть завжди так, рішення українців. Що, які у нас є проблеми і виклики? Корупція, централізована влада, не сучасне правосуддя. Ну чому? Багато це ж таки є певні умови, наприклад, від Міжнародного валютного фонду, підняття тарифів, наприклад, на газ, підняття пенсійного віку. Умови все ж таки є? Умови є, але вони це не умови. Вони балансують бюджет країни. Якщо хтось говорить про те, що група працює і бачить, як збалансувати бюджет країни. Якщо хтось говорить, що нам хтось щось нав'язує, ну це не зовсім відповідає дійсності, оскільки в Україні реально немає ресурсу для того, щоб фінансувати ті програми, які забиті сьогодні в законодавстві. Це правда. Оце правда. Звідси потрібно відходити. Що робити? Робити те, що робили до цього, заганяти її в те, що вона просто, країна зникне, і люди залишаться у розбитого корита, це один шлях. Виходити на трибуну і казати про те, що має бути соціальна там допомога збільшена втричі, знаючи про те, що немає коштів в бюджеті,
Думаю, що це теж гра, політична гра, яка призводить до знищення країни. І багато інших речей. Тому сьогодні мова йде про те, що фінансові інституції, там, європейські чи світові, вони говорять, окей, ми дамо вам грошей, але хотіли б, щоб ці гроші призвели до якісних змін. Навіть проїлись, але до якісних змін в самій системі. Ми сьогодні, от, ми сьогодні 10 мільярдів доларів щороку витрачаємо, 10 мільярдів доларів витрачаємо на те, щоб компенсувати різниці в тарифах для газу, який ми платимо Росії. Виявляєте, 10 мільярдів доларів направити на модернізацію. Україна вдвічі-втричі буде менше споживати газу енергоносіїв, ніж це сьогодні. То не... Мені здається, що це свідомо робили, свідомо заганяли Україну в те, щоб люди постійно стояли з протягнутою рукою. І до кого? До влади. Ви ж уявіть, що це правда. Що тариф? Що стосується тарифів? Що уряд сьогодні підняв тарифи? Ні. Тарифи в Україні підняла в односторонньому порядку Російська Федерація. Якщо дійсно говорити про те, що Росія в односторонньому порядку підняла ціни на блакитне паливо, що взагалі ваше міністерство робить для того, аби забезпечити енергетичну безпеку країни і кожного регіону окремо? Ми працюємо сьогодні над рядом програм, і можу вам сказати, що одна програма вже підписана на 10 міст, 350 мільйонів доларів. Це кошти підуть в міста на модернізацію комунальної теплоенергетики, в тому числі в цьому проєкті є і Вінниця, 42 мільйона доларів за Світовим банком. Окрім того, є питання якісної води в Україні і побутових відходів. Це ще більше десятка міст. Це програма іще 350 мільйонів доларів, яка теж йде по Світовому банку. Ми сьогодні працюємо з європейськими партнерами над програмою 900 мільйонів євро. Буквально я розпочав цю програму 2 тижні назад. І я думаю, що нам вдасться з європейськими партнерами побудувати прозору, якісну систему, яка дозволить передати ці кошти в міста, в населені пункти, де відбудеться модернізація. Ми працюємо сьогодні над тим, щоб провести певні зміни в законодавстві житлово-комунальному, яке дозволить забезпечити енергоефективність в житловому секторі, в бюджетній сфері. Можемо сказати так, що не вдаючись в подробиці, але скажу, що ми абсолютно розуміємо, що потрібно робити. І досвід, який, до речі, накопичений в Вінниці, він є дуже сьогодні важливим. Який саме досвід накопичений в Вінниці сьогодні використовуєте? Вінниця – це школа. Це дуже серйозна школа, яку ми пройшли спільно. І можу вам сказати, що у цій школі я 2 рази здавав іспити. Перший раз – це вибори перші, і другий раз – це вибори другі. А екзаменатори в мене були… Дуже багато. Дуже серйозні, да, я маю на увазі самих вінничан. Люди, яких я поважаю, яких я ціную, яких я вважаю прогресивними, і вони були екзаменаторами. Тому це школа. Неможливо щось виокремити окремо, але можу сказати про те, що і в сфері житлово-комунального господарства, і в сфері, регіональної політики, і місцевого самоврядування, і охорони здоров'я, якщо це потрібно. А в багатьох сферах є накопичений із життя досвід, який дозволяє сьогодні по-людськи дивитись на проблематику, в тому числі, яка обговорюється на рівні Кабінету міністрів і не є моєю профільною. Ми знову з вами згадали про Вінницю. Я думаю, ви знаєте, що буквально 2 дні тому Вінницю нам просто блискавично ширилися чутки про нібито те, що і школи захоплюють, і Вінницький залізничний вокзал вже має триколор російський, те, що в центрі стріляли. Взагалі, чи на вашу думку, хто і для чого розповсюджує подібну грозу дезінформації? Тому що жодна щиток не підтвердилася. Розхитує ситуацію в Україні Російська Федерація, офіційна влада Російської Федерації, на превеликий жаль. І ми сьогодні маємо не тільки агресію військову і окупацію військову, ми маємо сьогодні агресію і інформаційну. Я нещодавно проводив зустріч з 4 областями. 4 області – Донецька, Луганська, Волинь і Львів. Ми зібрали 4 області, зібрали спільно сільські, міські голови, голови обласних державних адміністрацій, обласних рад. Я обговорювали питання реформування, що робимо далі, як будемо жити, які є напрацювання і так далі. Тобто, ну, в розрізі реформи, яку маємо зробити. Я взагалі вважаю, що реформа місцевого самоврядування – це одна із самих ключових реформ. Не зробимо цієї реформи – нічого не буде. Це сама ключова реформа – це змінити систему управління країною.
І от ми було медіа, не знаю, 20-30 відеокамер, і одна з них була одного російського каналу. Я попросив, щоб мені зробили, щоб я подивився сюжет, який вийде на російському телебаченні. От те, що відбувалось там, під телекамерами українських медіа, і те, що показав перший канал російський, сказав навіть який канал, да? Це просто от небо і земля. Тобто це настільки все перекручено. Тому ми маємо агресію інформаційну, маємо провокації, і в тому числі і розповсюджувати паніку. Це теж один із засобів в нас з вами посилити невпевненість. Я вважаю, що ми маємо здолати і це. Ще одна така топ-тема, скажімо, найближчого майбутнього – це вибори президента. Тут думки експертів, власне, різняться. Одні кажуть, що вибори відбудуться, інші говорять про те, що вони будуть зірвані будь-якою ціною. Ви, як представник влади, як вважаєте, вибори відбудуться чи ні? Вибори мають бути… Я вважаю, що вибори відбудуться. Більше того, ми маємо їх провести. Маємо забезпечити можливість українцям зробити свій власний вибір і зробити це відкрито, демократично і в європейський спосіб. А те, що нам будуть заважати, те, що нам будуть зривати, намагатись зривати процес виборчий, в мене теж немає сумніву, але я переконаний у тому, що ми це здолаємо. Ми маємо все зробити для того, щоб вибороти право на свій голос. Володимир Борисович, маємо буквально кілька секунд завершення ефіру, тому пропоную скористатися і невеличке побажання нічого. З великою шаною, з великою повагою і людською любов'ю до Вінниці. Завжди я хочу привітати всіх з Днем Великої Перемоги. Світла пам'ять тим, хто віддав своє життя за нас, з вами. Шануємо ветеранів і робимо все для того, щоб ми були достойні їхньої пам'яті, а над нашими головами, головами наших дітей завжди було мирне небо. Принаймні, я хочу вас запевнити у тому, що особисто все буду для цього робити. Дякую, добра, успіхів і впевненості в завтрашньому дні. Все буде добре. Володимир Гройсман, віце-прем'єр, міністр України, гість нашої студії. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на нашому каналі, ми ще побачимось.